13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. Житомирський апеляційний суд оголосив перерву у справі Дмитрія Кисельчука, на якого 6 червня склали протокол за кермування авто у нетверезому стані. Цього разу через ліквідацію апеляційного суду Житомирської області та створення Житомирського апеляційного суду справу слухали з самого початку. Тому адвокат Кисельчука Сергій Войтенко знову заявив клопотання про допит двох понятих, які підписували протокол про адміністративне правопорушення, та поліцейського, який безпосередньо складав протокол. Таке ж клопотання ще апеляційний суд області розглядав під час минулих засідань. Тоді суддя задовольнив клопотання захисника, але ні поняті, ні правоохоронець на засідання не прийшли. Пролунало запитання, чи не хотіло би дурнути прибор. На що я казав, давайте прибор, показуйте документи на цей прибор, і працівник поліції пішов. До мене не підходив після зупинки, ніхто не підходив. Я вийшов, запитав, що здійснюється, мені повідомили, що там складається протокол. З відео на місце події видно, що 17.08 поняті вже покинули місце події. Однак протокол адмінправопорушення написано, що в 17.15 він складається. Тобто в період, коли вже понятих не було. На відео видно, що як мінімум один з понятих підписує чистий бланк, а працівник поліції йому на словах пояснює, що він туди буде вписувати. Хотів би, щоб почути цих свідків в суді, як відбувалося. Чому відео не відповідає паперовим матеріалам справи? Апеляційний суд вказане клопотання задовольняє. Друга справа переноситься на 15 листопада. Через ліквідацію апеляційного суду Житомирської області та створення Житомирського апеляційного суду суддя Слісарчук слухав справу по-новому. Тому заново задовольнив клопотання адвоката Кисельчука про виклик до суду та допит двох понятих, які підписували протокол про адміністративне правопорушення на Дмитрія Кисельчука. Також до суду викликали правоохоронця, який безпосередньо складав протокол. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, ЮА Житомир. На автодорозі Київ-Чоп за Глибочицею сталася аварія. Один водій помер. Про це розповіла представниця Нацполіції в області Ольга Номерчук. Нагадаємо, це сталося о 23 годині 29 жовтня біля заправки ВОК. Фура в'їхала в іншу, припарковану на узбіччі. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Вольво», 39-річний житель міста Хмельницького, не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з автомобілем «Вольво SH12» з напівпричепом, що знаходився на узбіччі дороги та за кермом якого перебував 46-річний житель Рівненщини. У результаті ДТП хмельничанин отримав тілесні ушкодження та був ушпиталений до реанімаційного відділення Житомирської обласної лікарні. На жаль, за кілька годин чоловік помер. Нині триває з'ясування причин та обставин події. З приводу другого водія, де він? Наскільки у нас є інформація, тілесних ушкоджень він не отримав, де він зараз, не скажу. Його не затримувала поліція? Ні. Свідків аварії на місці події не було. Далі інформація від синоптиків. Сьогодні, 30 жовтня, у Житомирі та області очікується туманна погода. Вітер східний – 3 метри за секунду. Температура повітря в день становитиме 16 градусів тепла. Це все на цю годину. Слухайте наші новини на хвилях радіо «Житомирська хвиля» о 17:10 та 17:50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Побачимось о 17:00.